На публіці він намагається видавати з себе звичайну людину. Копає під камери картоплю, відвідує ферми та живе наче як усі. Проте, коли камери вимикаються, він перетворюється на звичайного диктатора з десятками палаців, розкішними авто та літаками. Білоруські журналісти з'ясували, як насправді живе Олександр Лукашенко. Деяким речам позаздрить навіть Путін. Ну что, ну да, Лукашенко надоел, понятно. Но я же не игрушка, чтобы со мной там и, знаешь, не сахар, чтобы лизали и сладко было. Я президент, я страну должен удерживать. И ось уже 27 років Олександр Лукашенко тримає Білорусь. У меня кроме Білорусі ничего нет. Я лучшие годы вложил в эту страну. Проте виявилося, що за понад чверть століття на посаді президента Лукашенко отримав трохи більше. Ну, я найчистіший президент в світі. Про те, що нажив батька за 27 років диктатури, розповіли представники білоруської опозиції, журналісти порталу «Нехта». Це офіційно. У нього для нас з вами нічого нет, у нас з вами для нього є. Факти і люди, які розкажуть гораздо більше, ніж значиться в офіційних деклараціях. Менше ніж за добу фільм набрав більше мільйона переглядів. До речі, після прем'єри в палаці Лукашенко світло горіло аж до 2-ї години ночі. Сусіди пишуть, що вже дуже давно такого не було. Судячи з усього, спільники погоджували єдину версію, як так вийшло, що самий народний президент купається в розкоші, яка не снилася найбагатшим людям світу. У своєму розслідуванні журналісти розповідають, що у розпорядженні самопроголошеного президента аж 18 резиденцій. Тайн ніяких нет, я їх ніколи не делал. Резиденції Лукашенка журналісти умовно розділяють на дві категорії. Перша – будівля, що залишилась у спадок від його радянських попередників. Тут і столична адміністрація президента, і котедж, і ще кілька будинків за межами Мінська. База відпочинку під Вітебськом і хутор Віскули у Біловезькій пущі. Якби Лукашенко був нормальним президентом, то цих резиденцій йому би вполне хватило. Но скромність і здержаність – це не про цього алчного маньяка. Резиденції другої категорії, як стверджують, побудовані на вкрадені у білорусів гроші. Будьте спокійні в цьому відношенні. З відкритим забралом я не ходив би по країні і не боровся з жуликами і бандитами, якби у мене було рильце в пушку. Дворець Незалежності стоїло назвати не дворцом, а храмом. Храмом лукашизма. Ведь иначе, как для религиозных целей поклонения самому себе, сложно объяснить логику предназначения этого строения. Лукашенко может похозуватися й елітним автопарком. У батьки знайшли дві Audi A8 за 100 тисяч євро кожна, Rolls-Royce Phantom купе за 170 тисяч євро та три Мерседеса на півмільйона доларів. Не будет здесь коррупции, пока я президент. Легендарний Майбах за 1,5 мільйона євро Лукашенко нібито подарували. Мне подарили эту машину на день рождения, я отдал государству. Мне подарили, а я вам отдал. Лукашенко нібито подарували і Теслу, і не хто-небудь, а сам Ілон Маск. Маск подарив. Хоча жодного підтвердження, крім слів самого Лукашенка, цьому немає. Для себе Лукашенко зібрав і автопарк з ретро-машинами. Наприклад, вот фото двох екземплярів Rolls-Royce прошлого століття, а їх стоїмость на аукціоні оцінюється в кілька мільйонів доларів. Є і ГАЗ-69 для покатушок з Путіним, і бронірований ЗІСП-115, і ГАЗ-М20 «Победа» з лічним номером АГЛ. Також у власності білоруського лідера є кілька літаків. Наприклад, ексклюзивний «Боїнг» за 100 мільйонів доларів. Ціла диктаторов, они любят комфорт. В прошлом году у Лукашенко появился частный бизнес-джет. Это Гольфстрим G550. На этих самолетах дед летает, например, на официальные визиты. Тільки от ніякого майна за собою Лукашенко, звичайно, не визнає. Вот и вся моя собственность. С 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.